Зробити подарунок для збірної Чехії. Для цього вірменам необхідно здобувати перемогу. Ну, а тоді вже чехи сподіватимуться на своє досягнення. Мовсісян відкриває рахунок поєдинку. 1-0, рахунок стає на 26-й хвилині. На 26-й секунді, перепрошую, першого тайму. Юра Мовсісян скористався помилкою захисників. Скористався тим, що, напевно, не встигли адаптуватися. Ще не вийшло з-під трибунного приміщення захисники збірної Данії. Підбирання в центрі поля. І абсолютно провальна гра Симона К'яйра, який зробив крок, цей заступ зробив уперед. І мало того, що він пробіг повз м'яч, він і позицію свою залишив, не встигнувши її знову закрити. Ну і за Мовсісяна, мабуть, відповідати саме він у цьому епізоді. Абсолютно персональна помилка Симона К'яйра.